Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Дмитро Разумков, ймовірно, подумав, що він давно не з'являвся на екранах глядачів і вирішив про себе нагадати та трішки попіаритися в розмові з Бориславом Березою. Разумков вімкнув політолога та військового експерта всіх часів та народів і вирішив рознести нашого президента Володимира Зеленського та його офіс. Почав він з актуальної теми, яку так люблять піднімати порохоботи та сам Порошенко – фортифікації та дрони. Разумков заявив, що йому пишуть наші військові і жаліються, що немає дронів та фортифікаційних споруд. І, звісно, в цьому всьому винний наш президент та його офіс. Чесно, хто вже тільки не піднімав цю тему фортифікації. Так, можливо, не скрізь вони є, але загалом лінія оборони побудована і вона тримається. Навіщо розганяти серед людей зраду в такий тяжкий час, коли нам всім навпаки потрібно об'єднатися і діяти як один механізм? Навіть військові говорили, що фортифікації є. Можливо, вже досить мусолити порохоботами Разумкову одне й те ж саме і припинити намагання хоч якось пропіаритися на цьому. На цьому пан Разумков вирішив не зупинятися. Заговорили вони вже й про наступ на Харківщину, і знову наша пісня повторюється. Розкритикувати він вирішив заяву про те, що не була збудована лінія оборони в 4 кілометрах від лінії фронту або кордону, а також, що на околицях Вовчанська не було ніяких оборонних споруд, і що в цьому всьому винна влада. А нам дуже цікаво, яким чином можна було це зробити, коли ворожа армія могла спокійно обстрілювати як і кордон, так і само і Вовчанськ. Яким чином наші хлопці чи люди, які спеціалізуються на цьому, будували б там, щоб не допустити Боже снаряди під час будівництва, тоді над головою літали, чи ще, щоб ми втрати понесли під час цього процесу? Ймовірно, що Разумкову вигідно критикувати владу, але ж, мабуть, потрібно підбирати більш вагомі аргументи. Чи життя нашого військового для нього нічого не означає? Аналітика військового псевдоексперта Разумкова продовжилася. За фортифікації вже говорити не будемо, тому що вони там пів ефіру так гучно говорили про них, а от про те, на їхню думку, всі погані події в Україні та на фронті – це справа рук президента Володимира Зеленського, поговоримо. Образити президента Разумков вирішив досить комічно, сказавши, що він людина без військової освіти і яким чином він може приймати рішення щодо фронту. А можливо, пане Разумкову, нашого президента та є військове керівництво, яке також бере участь у прийнятті рішень на фронті і спілкується з Володимиром Зеленським. Взагалі, як можна в чомусь звинувачувати нашого керманича, коли він залишається в Україні разом з нами в такий тяжкий час і робить все можливе, щоб ми були незалежні та вільні, вибиваючи допомогу, підтримуючи наших військових навіть поїздками на передову? Це не піар, це хоробрість і мужність. А ймовірно, таким як Разумков і йому подібних потрібно лише покричати, яка влада та президент погані і що вони нічого не роблять. А що це взагалі дає, крім розбрату серед українців, який точно не є позитивним моментом для нашої держави, поки ворог активно наступає? Ну що ж, підведемо з цього всього підсумок. Разумкову, як і всім йому подібним, ймовірно, насправді не дуже цікавить, що там відбувається на фронті, але ж це чудовий привід попіарити себе, бо що ж зараз саме актуальне в нашій країні? Звісно, що війна. І на цьому можна досить добре зіграти та спробувати підняти собі рейтинги, що, ймовірно, Разумков і робить, додатково звинувачуючи владу в бездіяльності. Але навіщо це все? Навіщо ці політичні ігри? Виборів не планується, боротися немає за що, крім нашої країни, проти спільного ворога. Не потрібно робити ворогів зі своїх людей. Цікаво, чи зрозуміє це колись Разумков і йому подібні. На цьому у мене все. Підписуйтеся також, напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.